Упродовж останніх місяців ми активно працювали над розробкою посібника «Громадянська відповідальність». Посібник покликаний допомогти вчителеві реалізовувати громадянську наскрізну лінію «Громадянська відповідальність», виховувати громадян на 12 різних предметах у 5-9 класах. Хотіла би офіційно від нашої програми, від Європейського центру Вергеландера і партнерів, передати посібник, який ми розробили в рамках програми. Я буду сподіватися, що цими матеріалами будуть користуватися вчителі. Команда зробила, дякую вам, прекрасна робота. Ми предложили, щоб в рамках кожного уроку учитель смог провести 7-минутное, 15-минутное занятие, в рамках которого он достигает своих предметных целей и одновременно задает вопросы очень важные с точки зрения образования для демократической гражданственности и образования по правам человека. Зараз в мене в руках є посібник для вчителів, який допоможе у цю наскрізню лінію з громадянської освіти через всі 12 предметів заводити в школу, щоб діти краще розуміли, щоб їм було цікаво. На мою думку, ці методичні рекомендації стануть таким дуже потужним інструментом, який допоможе пересічним вчителям, вчителям, які щодня спілкуються з учнями, говорити про складні речі на кожному уроці.